У Дніпрі запровадять оплату паркування через СМС. Планують обладнати такими терміналами денні паркінги у центрі міста. Заступник директора міськавтопарку Володимир Бацун зазначив, що це буде зручно, перш за все, для самих водіїв. Паркувальник просто повідомлятиме, де знаходиться термінал та як оплатити парковку. На всіх цих парковках встановлені термінали оплати. Тобто от ми поставили такі от термінали оплати, то есть їх видно, там вони ще многофункціональні, там навіть можна пополнити счет мобільного телефона, там комунальні услуги оплатити. Зараз у місті офіційно працюють 30 денних паркінгів. За 2017 рік податок від паркувальних майданчиків склав майже 12 мільйонів гривень. У планах на цей рік майже така ж сума. Новація, безперечно, цікава і комфортна. Але чи не підвищать при цьому ціни на паркування, які сьогодні і так достатньо високі?